Російські окупанти вночі атакували Дніпропетровщину і Київщину безпілотниками. Дрони запускали з Брянської області, східного узбережжя Азовського моря. Противник застосував 15 камікадзе і один розвідувальний гранат 4. Сили протиповітряної оборони знищили 15 цілей. В нашій області захисники неба приземлили 2 шахеди. Ще один поцілив по приватному підприємству у Дніпрі. У металевому ангарі був склад овочів та фруктів. Вогонь пошкодив обладнання та зіпсував продукцію. Полум'я приборкували понад півсотні рятувальників та 15 одиниць техніки. Внаслідок прильоту на підприємстві виникла сильна пожежа на площі 4 тисячі квадратних метрів. Кілька годин знадобилось нашим рятувальникам, аби ліквідувати пожежу. На щастя, минулося без загиблих та постраждалих.